Пенсіонер-ошуканець. 73-річний чоловік шахрайським методом вимагав від підприємця гроші, аби в того не було проблем. Підстаркуватий дурелюд звернувся до власника закладу та пред'явив посвідчення працівника Державної служби України з питань праці. Чоловік вимагав у підприємця гроші, аби, так би мовити, уникнути проблем, а якщо відмовиться, то складе протокол. Та власник теж не ликом шитий. Він зняв на відео цю розмову та викликав патрульних. Копи затримали пройдисвіта та вилучили посвідчення, оскільки воно мали ознаки підробки.